Ніч, холодно, але їм не страшно. Вони зі сльозами радості на очах та жовто-блакитними квітами зустрічають свого героя. Друзі, рідні та мешканці міста, які раніше й не знали хлопця. 18-річний кіборг Роман Рудичук, якого побратими називають Рудею, понад 2,5 місяці боронив Донецьке литовище. Романа 9 лютого вночі привезли з Дніпропетровського шпиталю імені Мечнікова до Рівненської центральної міської лікарні в нейрохірургічне відділення. Там він переніс декілька операцій, був у комі, але сильний духом хлопець все-таки прийшов до тями. 20 січня кіборг постраждав під час останньої атаки на Донецький аеропорт, отримавши важке поранення. Осколки міни, що розірвалися зовсім поряд, потрапили у скроню. Ми попали під мінометний обстріл, і міна залетіла прямо під ноги. Я якраз в той момент зняв каску, був без каски і без бронежилета. Те, що Роман вижив, лікарі називають дивом, а його стан вже оцінюють як наближений до стабільного. Хоча й визнають, що коли хлопця поранили, була реальна загроза життю. Частина мозку була контужена, розбита, з крововилом, з механічним пошкодженням. Звичайно, така ситуація створювала безпосередню загрозу прямо для життя. Тобто можна було і чекати найгіршого. На жаль, хлопець наразі знаходиться, скажімо, вже на етапі того раннього відновленого періоду. Життя йому збережено, за здоров'я ще будемо, звичайно, боротися. Буде питання не одного, як кажуть, дня і в тому числі і тижня. І планується на перспективу і реконструктивна. Досить важкому стані. Йшло навіть таке, лікар сказав, що 50 на 50 буде він жити чи не буде, але в крайньому випадку молодий організм зіграв своє. Буквально через 2 дні він прийшов до свідомості, і що саме цікаво, що коли він прийшов до свідомості, перше він написав, бо йому не давали можливості говорити. Написав: «Мамо, пробач мене, я хочу повернутися до хлопців піски». Медики хлопців життя врятували, але скільки триватиме реабілітація – невідомо. Кажуть, спочатку виходжуватимуть його тут, а вже згодом відправлять за кордон, адже у Донецьку хлопець пережив складну операцію. Нашими колегами було проведено оперативне втручання, декомпресивна трепанація черепа, видалення фрагментів, уламкових фрагментів вдавленого, множинних вдавлених переломів, видалення інородного тіла, видалення субдурального кровилу. Зараз Роман вже говорить, посміхається і помаленьку ходить, хоча це дається нелегко. А ще Роман переймається, що не має зв'язку з бойовими побратимами та командиром, і знову рветься на передову. Хочу повернутися до хлопців, переживаю за них. Потрібно їхати, незважаючи на поранення, нас нічого не повинно зупинити. Тому що ми в себе вдома. Ми на своїй землі, нам нема чого боятися. Він є прикладом тої мужності, героїзму, яким і хоче показати, напевне, те, як сьогодні мають поступати дійсно патріоти України.